цьому тижні «Украерорух» отримав сертифікат від міжнародного аудиту EASA. Це означає, що офіційно аеропорт Ужгород зможе приймати літаки, які також зможуть здійснювати польоти через територію Словаччини. За литовищем таки зберегли статус міжнародного. Нагадаю, угода була дійсна до 2016 року. І цей сертифікат необхідно було отримувати повторно. Далі коротко про шанси Ужгородського аеропорту приймати великі рейси. В режимі прийняли нашу заявку від Закарпаття, в тому числі від України. За цю заявку міністерство сплатило відповідні кошти, а це сума біля 65 тисяч євро у січні місяці. І EASA, вони приїхали сюди, ми знаємо, вони прибули в Закарпаття в листопаді місяці. Це один провайдер, який пройшов аудит як країна, яка не є членом Євросоюзу, але європейці пішли на такі уступки і зробили нам цей аудит. Сам аеропорт за 2 роки фактично гроші не заробляв. Його утримання забезпечував обласний бюджет у співфінансуванні з ДФРР. 7 мільйонів – це пішла в нас огорожа. Такі на сьогоднішній день є в нас 3-4 огорожі в Україні аеропортів. Тобто вона відповідає всім сертифікатам. В минулому році ми зробили злітно-посадкову смугу, розширили їх до тих стандартів, які вимагаються для приймання самольотів боїнгів класу. Ну і багато було зроблено по накопичувачах ремонт. Тобто накопичувач працює, щоб то протягом години можна відправити один самольот. Також тривають перемовини з аеропортом Бориспіль. Обладнання, яке литовище вже не використовує, готове передати Ужгороду. Це передусім транспортні засоби, необхідні першочергово автобуси низької посадки та 3 пожежні. Один такий коштує близько 12 мільйонів гривень. Паралельно здійснюються переговори з авіакомпаніями, які можуть співпрацювати з аеропортом. Наразі литовище приймає чартерні рейси. У міністерстві узгоджують питання запуску постійних. Першочергово іде мова про двостороннє сполучення між Ужгородом та Києвом. Очікується, що регулярні рейси стануть можливими вже до кінця року. Проте є надія, що закарпатці зможуть з Ужгорода полетіти і до Туреччини. Ми зустрічалися, у нас були перемовини з турецькими авіакомпаніями. Це Atlas Global і Pegasus. Вони також планують, що можливо один рейс, 2 рейси в тиждень із Закарпаття відправляти до Туреччини. То ми можемо приймати будь-які чартери, а ці турецькі авіакомпанії, які літають до Львова, вони рахуються чартерними.